В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Горбунчук. Гість нашої студії – секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара. Вітаємо вас. Доброго вечора. Ну що, це, мабуть, наш з вами останній ефір цього року, тому будемо зараз з вами підбивати такі собі підсумки, яким же був цей непростий рік для Дніпра, про виклики та завдання. Ну, рік був дійсно непростий. Починався він як звичайний рік, тобто був сформований бюджет 22-го року, були якісь плани. 24 лютого у нас все змінилося, і ми стали вже жити в режимі воєнного часу. Що це означає? Це означає, що всі наші витрати йшли фактично на нашу оборону. Те, що місто закуповувало, ми передавали нашим захисникам, або частина передавалася там біженцям, людям, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях. Тобто ми працювали по двом великим напрямкам. Дніпро є великим хабом. З одного боку до нас їхали біженці, продовжують їхати з 5 областей фактично, зверху з Харкова, з Луганська, з Донецька, з Херсонської області і з Запоріжжя, з окупованої частини, знову ж таки, ближча дорога була до Дніпра. І наразі ми маємо більше 180 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тобто це 30 тисяч ті, які приїхали до 24 лютого, і відповідно 150 тисяч тих, хто приїхали після. Також в іншу сторону їдуть наші військові. Ми розуміємо, що, знову ж таки, від Дніпра, Дніпро є таким логістичним центром для всіх фронтів. Харківський, Луганський, Донецький, Запорізький, Херсонський напрямок. Звідси в нас ведеться і певне оперативне командування, звідси в нас їде постачання, сюди привозять ранених, поранених наших військових, в першу чергу і в лікарні Мечникова, і в наші міські лікарні, які так само обслуговують поранених бійців. Тих, кого можуть врятувати, рятують в нас. Тих, кого можна стабілізувати і далі евакуйовувати, стабілізують і далі евакуйовують. Ну, тобто завдання міської влади – це впоратись з тими викликами, які несе військовий час, і зробити так, щоб наші жителі все рівно відчували себе в нормальному місті, щоб надавалися комунальні послуги, щоб була вода, щоб відкачувалася каналізація. І навіть незважаючи на те, що є постійні обстріли, постійні, скажімо так, втрати електроенергії, що призводить до великих там аварій на водоканалі через гідроудари, через відсутність електроспоживання. Але наше завдання – зробити так, щоб мінімізувати ці періоди негативні і зробити так, щоб всі відчували себе нормально навіть під час війни. Мабуть, ви ще забули додати, зараз з'явився новий напрям, так, допомога, що говорити про волонтерство, це допомога і робота з деокупованими територіями. От, наприклад, та ж сама Херсонщина, тобто Дніпро навідує з гуманітарними місіями вже щотижня, більше місяця, здається. Так? Насправді так, ми дві сесії, це була позаминула сесія і сесія, яка прийшла в минулу середу. Ми приймали рішення щодо допомоги Херсону. Так само, як і нам допомагали. В нас, наприклад, коли був приліт по автотранспортному підприємству і в нас закінчилися автобуси, як такі, нам допомагали Київ, Львів, Рівне, нам допомагало місто Кьольн, як приклад, якимось транспортом. А ми, в свою чергу, бачимо, що ті міста, які звільняються, вони також потребують допомоги. І так ми голосували за допомогу Херсону, туди відправились наші вантажі, в тому числі це каші, в тому числі це рибні консерви, м'ясні консерви, це якісь засоби гігієни. Тому що коли в нас погано, нам допомагають. Коли десь погано, ми допомагаємо, це абсолютно нормально. І тільки таким способом ми зможемо врятувати нашу країну. А скажіть, от щодо допомоги ЗСУ, наскільки, власне, багато йде ресурсу, сил
То у нас є координаційний штаб волонтерів Дніпра, фактично волонтери Дніпра об'єднані в один штаб. І це безпосередньо, от пані Юлія Дмитрова розказувала, це допомагає дуже працювати, адже, наприклад, для так, донорів, для донорів міжнародних важливо, аби волонтери, організація мала репутацію, і вона знала, кому допомагала саме. Адже зараз багато волонтерських організацій в цілому в Україні є. А коли ми кажемо про допомогу від міста, безпосередньо від міста, як від територіальної громади, яка збирає податки і може розпоряджатися грошима, то загальна сума близько 2 мільярдів. Це ми кажемо взагалі в цілому. Це і субвенції військовим частинам, і пряма допомога військовим частинам. Всі наші витрати, пов'язані з воєнним станом, вони склали близько 2 мільярдів гривень. Це величезна сума, якщо розцінювати в рамках нашого бюджету. Але це нормально. І, звичайно, так, координаційний штаб волонтерів і всі волонтерські організації, що є в Дніпрі, вони дуже сильно допомагають, їм величезна вдячність. Тобто, знову ж таки, спільно і територіальна громада, і кожен з нас може там допомагати і нашим військовим, і нашим переселенцям, і взагалі тим процесам, які в нас йдуть, спрямовані на звільнення України від загарбників. До речі, завершуючи тему волонтерів Дніпра, скажіть, чи здивувала вас, або ж ви були переконані, що так буде молодь Дніпра? От молодь Дніпра, я маю на увазі, починаючи буквально там із 14-13 років, після 24 лютого, багато хто, величезний відсоток, був на пунктах волонтерських, якось допомагав, от саме молоде покоління. Так, і я в тому числі відповідаю за напрямок національно-патріотичного виховання, тому що мені підпорядковується департамент національно-патріотичного виховання, який очолює Дар'я Біла. І, звичайно, наші дітки, вони найкращі. Вони бачать, вони кращі, ніж ми, вони бачать все, що відбувається. І ніхто б не міг би їм побажати такої долі рости під час війни. Тобто спочатку ковід, тобто це дистанційне навчання. Тобто діти не могли нормально соціалізуватися, не могли ходити до школи. Особливо болісно за першачків, які в свої перші класи в такому режимі. І потім починається війна. І ми бачимо, що діти ростуть з цим, вони ростуть вже і національно свідомими, вони бачать, які проблеми є в Україні. Вони бачать, яким чином українці гуртуються для вирішення цих проблем. І це, мені здається, дуже хороший приклад. У нас виростає дуже хороше, цікаве покоління. Чи вдається в умовах війни в країні розвивати так національно-патріотичний рух, національно-патріотичне виховання молоді? Так, насправді, навіть в наших закладах позашкільних викладачами національно-патріотичного виховання є діючі наші воїни Збройних сил України, територіальної оборони. Тобто люди, які безпосередньо можуть розповісти про те, що відбувається на лінії зіткнення, на лінії фронту, яким чином потрібно себе готувати, яким чином потрібно готувати людей, які є навколо нас. І це допомагає зрозуміти, в яких реаліях ми знаходимось. І так, це найкраще, що може бути в національно-патріотичному вихованні. Дякую вам за відповідь. Паралельно з тим, щодо проблем мешканців, їх побільшало, значно побільшало, так, після 24 лютого, особливо, коли настала зима. Ця зима, нам всі казали, що вона буде важкою, вона вже непроста, але ми тримаємось. І більш того, як вдається не закривати такі важливі програми для міста, як університет третього віку, як програма співфінансування, через яку вдається закуповувати так генератори для ОСББ і ЖБК, бюджет участі, стипендії навіть, так і мені, студентам. Як вдається? Насправді, в нас є ще одна біда, яка допомагає всім цим процесам. Наразі неможливо витрачати кошти на будь-які капітальні заходи, на будь-які будівництва. Можна тільки або якісь аварійні роботи, або виплата заробітних плат, або те, що пов'язано з територіальною обороною, з війною,
витрачати на військових, витрачати, от як ви кажете, на програму співфінансування щодо закупівлі генераторів, щодо закупівлі інших, скажімо так, предметів і об'єктів критичної інфраструктури. Тобто ми можемо це все витрачати, тому що в інших напрямках ми сильно дуже обмежені. Але я думаю, що навіть якщо б ми не були обмежені, то це був би на сьогоднішній день самий пріоритетний напрямок, тому що ми всі розуміємо, що під час війни, можливо, це не найкращий час, щоб будувати якийсь новий об'єкт, хороший, там якийсь парк чи якийсь там комплекс, а потрібно вирішувати питання свого виживання. Тому зараз бюджет, він дійсно соціальний, і наступного року бюджет, він також планується як соціальний. Дуже багато виплат людям, які постраждали. Спочатку ці виплати були там порядка 200 тисяч, потім їх збільшили до суми до 500 000, тепер їх збільшили до суми до 1 000 000 гривень, тобто якщо попала якась ракета, якесь попадання, влучання, якийсь шахід прилетів, ми розуміємо, що в нас є кошти на те, щоб людям компенсувати. Людям потрібно просто зібрати ті свої витрати, які вони понесли в зв'язку з влучанням, і міська влада це буде компенсувати. Це наш спільний бюджет, тобто ми всі податками своїми сплачуємо до нашого спільного бюджету, і ми маємо допомагати тим людям, які попали в біду. Так як Дніпро допомагає іншим містам, а Дніпру допомагають інші міста, так само всередині міста ми допомагаємо один одному, а саме тим людям, які попали в тяжку ситуацію. Пане Олександр, все ж продовжуючи тему важкої зими, як місто ще підготувалося до неї? Ми мали блекаут кілька тижнів тому, і ми подивилися, які в нас є проблеми, які в нас є питання. Ми мали частковий блекаут минулої п'ятниці, і ми вже бачимо, що набагато краще місто реагує на ті всі процеси. А чому так відбувається? Ну, тому що є і пункти незламності, і ми отримуємо генератори. Тобто ми їх і купуємо, ми їх отримуємо в якості благодійної допомоги. Ми розуміємо, де є які проблеми. Тобто, в першу чергу, після того, як зникає електрика, проблеми виникають тих будинків, в яких немає газопостачання, і ми розуміємо, яким чином вони локалізуються, і що саме в цих районах потрібно збільшити кількість генераторів, кількість пунктів обігріву, тобто там, де люди зможуть знайти якийсь прихисток, погрітися, випити чаю, зарядити мобільний телефон, перевірити якийсь конект мати з зовнішнім світом через інтернет. Ось, відповідно, ми розуміємо вже зараз навіть ці такі осередки, де потрібно більше уваги прикладати, і там вже планується прикладати більше уваги. Знову ж таки, ті діючі пункти незламності, вони вивчають, які є проблеми за цих два блекаути, і знову ж таки, вже набагато більше досвіду, вже набагато більше розуміння. А всі комунальники, які стикнулися з аваріями, що пов'язані з відключеннями, вже також розуміють, які можуть бути наслідки, де саме слабкі місця, які місця потрібно посилювати. Ми готуємось, ми вчимось. А звичайно, ми маємо перший раз взагалі за всю історію України такі схожі ситуації. Тобто момент, коли вимкнулось все світло, це було перший раз за всю історію Незалежної України. Тобто сама енергосистема не проєктувалася навіть з урахуванням такої можливості. Тому що в нас є атомні електростанції, ми самі розуміємо, скільки на території України атомних електростанцій. І вся система проєктувалася, що вона буде працювати, що неможливо її вибити. Але таким чином сталося, що якийсь вибух зруйнував цю систему. І ми вчимося, ми дивимося, як це робити, і ми робимо це краще. Наскільки важливо для містян проводити інформаційні кампанії, інформувати їх через ЗМІ, в тому числі, та пояснювати, чому немає світла у когось доби, а у когось там, наприклад, кілька годин вмикають. Адже не всі розуміють, що хтось може бути під'єднаний до мережі, там, до лікарні, або так далі. Тобто, зрада дуже швидко поширюється, насправді, і наскільки важливо також про це говорити. Я розумію, що це питання більше до ДТЕК, ясно, але ж ваша думка.
Ну, насправді дуже важливо пояснювати людям. Не всі люди, на жаль, хочуть слухати, тому що одна справа розповідати, інша справа слухати. Так? Наше завдання розповідати максимально доступно, максимально широко, максимально зрозуміло. А завдання людей все-таки сприймати, що йде війна, і не сприймати кожен раз, що ось сусідів вімкнулося світло, в нас не вімкнулося. По-перше, ДТЕК – це взагалі приватна компанія. І це компанія критичної інфраструктури. І до мене, коли як до депутата чи як до чиновника телефонують люди, кажуть, у нас пропало світло, я кажу, в мене також пропало світло. Я вам скажу більше, навіть міський голова сидить без світла. Ну, тобто це така ситуація, що війна кудись попала в критичну інфраструктуру. І всі на телебаченні кожен день також відключають світло. Так. Ми всі сидимо без світла. Ну, що в цій ситуації зробити? Ну, потрібно чекати. Потрібно підтримувати наших енергетиків і, знову ж таки, донатити на ЗСУ тільки тому, що вони захищають наше небо, в тому числі протиповітряна оборона. Потрібно допомагати нашим Збройним силам, нашим лікарям, нашим волонтерам. Всім потрібно допомагати, тільки так ми можемо спільними зусиллями це вирішити. Якщо просто сидіти, нити, що в мене немає світла, ну, немає. Тобто світло, воно просто само по собі не з'явиться. Для цього потрібна робота великої кількості людей, які будуть відновлювати цю енергетичну інфраструктуру. Знову ж таки, дуже хороше питання по воді. Наприклад, в межах міста Дніпра немає жодного водозабору. Тобто якщо нам не поставили воду в Дніпро від Аульської станції, від Ломівської і так далі, ми не маємо цієї води. Ми просто не можемо її з річки відрами взяти. Тому що її в системі фактично немає. Хоча місцяни навіть так робили. Ні, першого блокауту. Та, звичайно, ми розуміємо, що якщо потрібно десь взяти води, щоб помитися, то можна її взяти з Дніпра. Але ми не можемо таку воду впустити під тиском по системі, яка донесе гаряче водопостачання, опалення. Тобто цього немає звідки взяти. І навіть якщо місто буде повністю завалене на кожному метрі якимись генераторами, вода ні звідки не візьметься, тому що вона за меж Дніпра до нас приходить. І електроенергія так само, вона не зможе нікуди ні звідки взятися. Тому що є такі, скажімо так, високі лінії, які не можна компенсувати жодними генераторами. Тобто найближчий генератор – це атомна електростанція, менше там така система не потягне. Ось, і це все складно. І знову ж таки, можна повністю заставити територію міста генераторами. Ну добре, паливо закінчиться рівно там через 2 години. Все, після цього почнеться знову ж таки колапс. Тобто потрібно балансувати, потрібно розуміти, що ми робимо в першу чергу, що енергетики роблять в першу чергу, це в першу чергу від них залежить. І знову ж таки енергетики розуміють, що потрібно в першу чергу дати електроенергію для пологових будинків, для лікарень, а знову ж таки для наших військових. Тому що наші військові захищають небо над нами, захищають нас, і якщо військові сидять без електроенергії, це не зовсім добре. Ми розуміємо. Далі йдуть об'єкти критичної інфраструктури, ну як метро, яке знаходиться, ну умовно, будівництво цього метро, яке триває там з 80-х років, воно постійно затоплюється, що не відкачувати, знову ж таки, ми маємо велику проблему. І так далі, і так далі. Спочатку закриваються об'єкти критичної інфраструктури, в певних будинках з'являється світло, які сидять поряд з цими об'єктами. Знову ж таки, коли ми кажемо про такі об'єкти, це може бути Укрзалізниця і, наприклад, жилмасив Північний, який сидить біля Укрзалізниці на їхній лінії, він буде мати світло швидше, ніж там інші будинки, які підключені не до цієї мережі Укрзалізниці. І до цього потрібно ставитись з розумінням, тому що спочатку закриваються ці важливі об'єкти, потім все інше. Це як в літаку. Спочатку маску надягнути на себе, потім на дитину. Тому що якщо зробити навпаки, то ти ні на дитину не надягнеш, тому що втратиш свідомість, ні на себе. Тобто ти загубиш одразу 2 людей. А так ти врятуєш зразу 2 людей. Тому і тут об'єкти критичної інфраструктури вимагають в першу чергу електроенергію. І вони дозволять врятувати всіх інших. Дякую вам за відповідь. Йдемо далі.
Дніпро, місто, змінюється за цей рік. Змінилися і містяни, і кожен з нас, і візуально місто змінюється. Що я маю на увазі? Ну, елементарно, з'являються там безпекові, зупинкові, так і комплекси бетонні. Перейменовуються вулиці. І ми бачимо, що так вже в нас демонтували пам'ятник Пушкіну. Також ми бачимо, що знімаються там символи радянської влади. Я розумію, що це законодавчо різні моменти, але ж візуально для містян, може, для когось це, в принципі, одне й те саме. Наскільки це також важливо? От, зокрема, наприклад, нещодавно на вулиці Робочій демонтували зірку радянську, і замість неї тепер український наш символ тризуб. Наскільки це потрібно людям наразі? Адже вони самі про це просять. Насправді, дуже багато з того, що відбувається зараз, воно зумовлено нашою історією. Тобто, якщо б ми б умовно не голосували там в якийсь момент за двічі судимого, та, нас би не відібрали Крим. Ну, як саме приклад. Тому що люди, вони голосують за своє уявлення про те, яким взагалі має, якою має бути Україна. І це уявлення, в тому числі, воно припускало дружбу з Росією. А ми розуміємо, от наші діди казали, що з Росією неможливо дружити, тому що Росія вбивала нас. Наші діди пам'ятали це. Моя бабця розповідала про Голодоморе. Моя бабця розповідала про те, що не було що їсти, в них в сім'ї була корова. І тільки завдяки корові вони, по-перше, врятувались, а по-друге, коли корова пісяла на землю, то моя бабця ще малою, вона гріла ноги в тій калюжі, тому що їй було дуже холодно. Отаке вона розповідала. Це якраз те, що нам принесла Росія, те, що нам принесла радянська влада. І коли ми зараз кажемо про те, що ну давайте, ну то радянська влада, може вона непогана була, і ковбаса була по 2,20, ну давайте не забувати, що при ковбасі при 2,20 стуса завезли і просто вбили. І так відбувалося з багатьма людьми. І скільки людей саме тут? Ми зараз знаходимося в будівлі, в якій також знаходиться музей Голодомору, який вивчає, скільки мільйонів людей було вбито радянською владою для того, щоб вирішити якісь свої питання. Так. І нам потрібно це вигнати з голови, тому що таким чином ми визначаємо своє майбутнє. Або ми відмовляємося, ми маємо для себе зрозуміти, що такі методи, вони не є правильними. А люди в Росії, вони зараз прославляють Сталіна, вони зараз розповідають, можемо повторити. І саме це призводить до війни. Тобто ми бачимо, що отакі паттерни, такі уявлення всередині людей, вони призводять до того, що в Росії дійсно погано живуть, в Росії приїжджають в Україну і крадуть унітази. Чому? Це не тому, що вони там добре живуть і в них дуже багато унітазів, і їм потрібен ще один. Ні, вони приїжджають, бачать тут унітаз, бачать тут якісь такі технологічні досягнення, наприклад, водопостачання чи газопостачання всередині будинку, так? І вони дуже дивуються, що таке взагалі є, що не потрібно дровами палити і ходити на вулицю в туалет. Тобто вони там живуть бідно, страшно, але при цьому прославляють Сталіна і думають, що Радянський Союз – це супер класно. Нам потрібно сказати всім, що це насправді не так. Я пропоную подивитися, як це відбувалося, як демонтували цю радянську зірку і як до цього ставляться дніпряни. Тож, увага на екрані. Це давно треба було зробити. Я завжди кажу так. Я господар своєї квартири, я господар своєї будинку, господар своєї вулиці, свого міста. Вашого нам не треба. Ну і там, де приходите. Саме так реагують дніпряни на демонтаж радянської зірки. Відтепер п'ятикутне світило відправиться туди, де йому й місце. Ми зараз завершуємо етап відновлення будинку, а саме заміни такого ретроградного символу радянської зірки, яка піде на смітник разом, в принципі, з Радянським Союзом. Заміна на тризуб символічна. У липні будинок, який увінчувала зірка, постраждав від ворожої ракети. Вибуховою хвилею зруйнувало покрівлю, вибило шибки, а фасад вкрився тріщинами. Дім відновили, а тепер прийшла черга і шпиля. Музика.
Замінити зірку на тризуб – одностайне рішення мешканців. Спочатку до нової верхівки шпилю хотіли додати уламки ворожої ракети. І хоч створити такий сплав не вийшло, встановлений тризуб задуманому не поступається, бо практичніший. Він у нас легенький, з домішками, там сплав більше всього алюміній, для того, щоб не перевантажувати і не було додаткового навантаження на шпиль там, для додаткової стійкості. Висотою він приблизно 1,20 м, вагою 80-90 кілограм. До радянського символу місцеві мешканці ставляться по-різному. Для когось це частина історії. Інші вважають демонтаж під час війни не на часі. Та все ж місцеві переконані, у сучасній Україні радянщині не місце. Пройшла історія вже. Вона входить в історію, її потрібно пам'ятати, брати оттуда найкраще. А ці символи, вони залишаться для істориків. Зачем привлекати лишній раз к себе? Я за символіку. Я дуже рада буду, якщо вона буде нас захищати і допомагати нам. Але я все-таки сумніваюся в цьому. Тобто ви за символіку нашу, за тризуб? Звісно, звісно. Ну, зараз не так сильно це робити. У нас незалежна держава, повинна бути своя символіка. То, що було за ті часи, повинно бути в прошлому і в учебниках історії. Декомунізація в місті триває вже не перший рік. Повномасштабна війна прискорила цей процес. На цьому будинку радянська зірка простояла понад півстоліття. Її сусідку замінять пізніше. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, телеканал «Відкритий». Власне, ми щойно подивилися відеосюжет, як так демонтували радянську зірку. А що скажете щодо того, які коментарі надають дніпряни? Ну, ми бачимо, що дуже багато розуміють, що це потрібно робити. Бо потихеньку війна, вона показує явно, хто є друг, хто є ворог і які є проблеми. Ніхто раніше всі думали, що потрібно дружити з Росією. Але ще раз, наші діди казали, що Росія завжди буде намагатися нас знищити. Чомусь так склалося, що вони нас дуже сильно не люблять і намагаються кожен раз. Тепер. Ну, тепер ми їх також, да. Так. Але діди нас попереджали. Так, ну ми сподіваємося, що наступні наші покоління ніколи цього не пробачать і будуть про це завжди пам'ятати. Пане Олександре, це наші діди так само думали, да. Але не вдалося. Треба над цим працювати. Дуже мало часу лишилося. Наостанок хочу вас встигнути запитати про бюджет на наступний рік. Скільки коштів чекаємо і які джерела прибутку, і на що основні так напрямки, на які основні напрямки підуть? Ми чекаємо 21,6 мільярдів. Основні напрямки, тобто він буде соціальним, тобто це допомога людям, які постраждали від війни, постраждали від прильотів, це допомога нашим внутрішньопереміщеним особам, особам, які, ну, умовно, є в незахищеному стані, тобто це люди з інвалідністю, інші люди, які попали в тяжке матеріальне становище, в тому числі через війну, учасники бойових дій, підтримка наших Збройних сил. Це бюджет, який буде, знову ж таки, з урахуванням того, що ми зараз знаходимося в воєнному часі. Звичайно, передбачається в бюджет і у разі, якщо війна закінчиться, але ми сподіваємось на краще, а готуємось до гіршого. Дуже дякую вам за інформацію. Дякую, що завітали до нас сьогодні в гості. Я нагадую, що ми спілкувалися з секретарем Дніпровської міської ради Олександром Санжарою про те, як для Дніпра минув цей рік, про плани, про виклики, про завдання і, власне, про боротьбу з ворогом. Ми всі єднаємося, ми всі працюємо, боремося, донатимо на ЗСУ та не розводимо зраду. З вами була Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.